2010, перший подзерника, 2024 рок, Катха Шри Вишнава Датва Боджи Махараджа, Браджандра Гера Радакунд. Браджананда Гера. Эссенция Цавы Веданты Шри Шримад Бхагаватам, 10 канто, 21 раздел, описывая почонток Есени, Манаси Ганга, Паралаганга, Ямуна и иные езера и реки, Манасаровар. Их вода из барджа чиста. Из-за нового сезона то се стаиси натуральнее. В озерах распушаем все лотосы. И инны кляты. Ветер Малая разносит их аромат. Савы ляс, приемнее пахни. Шукадева писуя, им дали Кришна иди вглубь лассу, его сердце барди и барди Шитянгатен лас. Выдайся же лас Боа в аномали. Есть еще одна причина. Тем часом, когда Кришна приходит на том стежке, он забачил пенькность Враджагопи, забачил их тваж. Забачил их зрок, который был полон милости. Забачил их. Сердце Сачинананда Натха. Ма прагнение подобнее человеку, который есть очень богатый, хочет еще достать венцы богатства. Он не может запомнить о своем прагнении. Шимасундар. Когда он входит в глэмп лясу, его сердце барди-барди прагни, он уж не хочет пастить кровек. То есть Пурварага Шри Кришны. Есть на Телеграм. Телеграм. Есть у вас? Кришна не хочет из дому. Он не ма аппетиту. Майя Шода хочет его накормить. Ма чан сантани шори чувство таку сантан.
Майя Шодах хочет завше кормить своего сына, чтобы он был здоровый и мощный, а его палец не е. Он уж не е сладкий рыж, не пие соков. Гопал, который хочет завше есть свежее масло, он завше крат масло в своем дому, але терас он не хочет есть масло. В жизни Гопал таким не был, а терас он не хочет есть. Что си сдажило с моим Гопалом? Майя Шода запитала Кундалати. О, Кундалати, для чого мой Гопал не сніє? Он так любит масло. Але не сніє. Якщо не бенді яд, то як он бенді здоровий? И еще я вижу, что он уже мало себе усмеха. Что же с ним стало? И Кундалата повідала, ма, никто... А, ты можешь, ты, чтобы шибче оженить его, и все будет хорошо. Я теж уж от двух дней зауважаю, что Гопал изменился. И моя Шода началась смеяться. Что ты говоришь, Кундалата? О чем говоришь? Гопал только не так давно начал выходить из дома. Он до той поры еще хочет пить млеко из моей перси. А что ты говоришь? Мой Гопал ничего не разумеет того, о чем ты говоришь. Помрасы моя Шода никак не может принять. Она не может войти в том мадуре расы. В зависимости от Бхавы, Бхакта реализует Парататве. Яшодананда и иные старшие видим Кришны, как родицы. Они говорят, Кришна — это мой сын. А мы родицы. Когда Кришна пришел на заводы, который сделал Камса, все видели Кришны ружни. Кришна молодый, там взрост Кишора. Его тело стало еще более пенькое. И хотя Майя Шода это видит, она не заметит его, бо она имеет чистым ватсалья расы. Она лишит, что Гопал то есть только ей сыном. И Кришна, он идет до лесу. Им далее он идет, тем мней он хочет пастить кровь. Его товарищи идут около него. Они идут спереду. Они хотят накормить своих кров. А
Але Кришна отходит от них. Он не идет далее с ними. Отходит от них. И он видит Джеватамала. И в кого этого джева была какая-то платформа? То джево, в кого было рос в Альяна Малати. И Кришна сядет в кого этого джева? Под той лианой Мадави. И своим флетом он так подшимывал свою броды. Сидел, как йогин в медитации. Сачитананда сейчас есть под влиянием Махабхамаи. Тут стон начинается опис Мадур Лилы. Тен стан ома для того, что перед тем он видел Радарани. Что будет с Нанда Кумаром без Радхи? Если жить отойдет от вас, то что будет с вашим телом? Такий стан мав Нанда Кумар. Як он бенді мог далі жити без Радарані? Он цілий час мові джапи імені Радхи. Радха, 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 не може вже пастить кров. Он повторює джапи Радарані, медитує на її лотосові стопи. Радарамир мантро джоп коре, намангкито мантре котале. Повтажа Рада мантре, не тільки її ім'я, але і Рада мантре. Рада Раса Суданітхи описує то мантре. Так пише зараз Ватіпад. Тотам то кунджі є Радарамир агапанан коре, адона нагурле мілвена. Шри Кришна застає сам на бжегу Ямуни і медитує на Радарані і Вельбійом. Без садани неможливо ніц достати, і навіть Говінда Масадани. То є вплив раси. Он сидит и мысли о імені Радхи, о ей цехах, о пінькності, о ей лилах. Что ты тут робишь сам? Слышишь ли ты мне? Что ты тут робишь? Я сидзе и повторяю имени Радхи. Медитую на ей форме цехи лилы. Робим анасисеве. И повторяем Рада мантры. Те, кто же робим садхана Радарани, они ставимся ей служанцами. И Терес Говинда тут и повторяет Рада мантры. Медитуя на руб Пагуны и Лилы Радарани. Он сидит под джевом, как йогин, медитации. И хлопчики, которые посели кровек, забачили женима Кришны. Где наш Канай? Где Кришна? Один хлопчик пошит, чтобы знали Кришны и знали Го. То був Субал, почав до нього і усяд коло нього. Судам, Субал і всі товариші разом з Баладевим, вони
они терас кровок своих, як то се назва, пас. Пасом кров. И терас есень, всенде чмели и квяты. И ружные птаки завше спеваю. Там во Вриндаван. Дисей Кришна спацирує по Вриндавані. По тим королевстві квятов. Слышно тут і завше чмілі, чмілі. Які пенькні тут є гури, єзера, жеки, ліани, джева, небо, вятр. Есенем то всичко є пінкніше. Вятер несе з собом аромат квятов. Тут і говінди називаємо допаті. Венунат. রাধারানীর সৌন্দর্য মাধুর্য দর্শনে এবং শ্রবণে যে আলোড়ন সৃষ্টি হয়েছে তার খানিকটা в серце Кришны появилось и прогнение забачить Радарани, услышать ей голос, и Шукладева то описуя. Увидеть Радарани. Так и спевали, от того сердце танчило. Кришна пачу на езера и видел в них звоты лотосы. Целый лес мувит до Кришны во Вриндаване. Каждое джево, лиана, небо, вятр, птаки, елени, они будзом новые бхавы в Говинде. Для того Кришна коха Вриндаван. Он сидит раз в лесе. Его товарищ Субал шукал го и знал его самого. О мой товарищ, для чего пошед от нас и сидишь тут ты сам? Ты никогда не любишь быть сам. Я никогда не видел тебе, чтобы так, ты так мельчал. Что ты мыслишь? О чем мыслишь? Оповедь мне всичко. Не укрывай ниц. Оповедь о своих отчутях. Найперв Субал запитался. Оповедь, что ты мыслишь? А Кришна мови, да нет сини. Нет сини, не стало, нет не стало. А Субал мови, я всичко видзе. Видзе же, о чем смыслишь целый час. Ты сейчас стал бардзо худый, уж не могу тего бляску. И Кришна помыслил, о, всичко зрозумял. И он взял Субала за ренке, посадил его ближе до себе и поведел, о, послухай, брат, каждый день я ходзу до лесу, бардзо радостный, со своими товарищами, с кровами, спацируем по лесу. Я радостный, грам на флете. Спацируя с кровами. Идем на поле, чи в огороды квятов, танчим, ем овоцы в лесе.
Але, брат, что се стало терас? И что се стало? Оповедь. Тем часом, как я пошел до лесу, одна девчина, молодая девчина, непоравнанной пенькности, была тут в лесе. Ото важишь, когда я забачил ее пенькность, мое сердце стало незапокоено. Найперв я навод не видел, что робить. Пачить на ней. Застать там, чи ісь далі. И когда я так мыслял, и она пошла далее. А поздней я помыслял, хиба та девчина мусі быть якомусь чаровничком, которая может зачаровать кого-кольвік. И так Кришна мовив же Радарані, ужила якомусь моць, чтобы очаровать го, зачаровать го. Чи існіє така моць, которая может зачаровать Пана Бога? Есть. Та моць називається према і баджан. І я впевнені віддаю їй своє серце. Кришна мови, тен, хто робив мой баджан, тен достає мені, але найвище то Мабхабхава. То є чиста милость, которая за помощью которой можно осягнуть Кришны. Та анурага впевнені виповнила його серце. О, брат, як мені оповідати то, що я зараз єстем незапокоєний, хоче зналість йом? І Субал мові, повість мені, яка є та дівчина, як вона вигляда? Але Кришна не хоче оповідати. Собал мови, оповідь мі, яка вона вигляда? І Кришна повідав, нема слов, щоб описати йом. Відяв йом тільки один момент. Ну, оповідай. На початку Кришна описав блеск Радарані. А на світі сі як злото. Хто ж та дівчина, яка так світі як злото? Ким вона є? Яка йде поволі? Я забачу, що вона йде дуже поволі. Її усміх був дуже чудовний. Вона була обрана в небесній сарі. Забачте, товариші Махапрабу, як вони показують, описують нам Радарані і Ліли Радамадави. То є їх ціль. Але до тієї пори, як наш умисл і наше тіло є незапокоєне, неможливо сконцентруватися. Ми мусимо відчути той непокій і спокійно сконцентрувані йти в сліди ачар'їв. Без того не ми могли весь в глумб. Будемо тільки на поверхні. Вона йшла по волі. Так описує Кришна, як йшла Радарані.
Кришна мовив, навіть сам Купідон, сам Купідон був зачарований. Під її носом було таке перво висяло. Які слова повинні ми ужити, щоб описати Махабхави Майі? Її очі були як гвязди. Хто мог зробити такі очі для тієї золотої богині? Хто зробив тому богині? Брахма? Її очі як небесні лотоси, платки лотосів, як небесні платки лотосів. Гіта Говінда описує то. Не тільки її очі були подобні на платки небесного лотоса. Де вона почула, там всюди відбирались небесні лотоси. Її зуби були подобні на білі перли. Коли махаджани описують пікність Махапрабху, вони дають ті самі приклади. Вже зуби його як квіти кунди. Яко перви. І яко... Яко перви. Як насіно гранату. Радарані світися, як квіти чампака. Чи як святло певного ксінджіцу єсенню. Як можна описати її пінкність? Махаджани, вони завжди дають приклади, але ніц не може порівнятися з ньом. Коли я побачив її волосся, то я запам'ятав о всім. Як побачив її очі, я помислив, що із нею подобні небесні лотоси. Чи є в тім світі хтось, хто має подобну пінкність? Навіть якщо хтось має таку пікність, що вона буде завжди, вона не буде вічна та пікність. Але навіть якщо ми маємо таку пікність, ми можемо тільки зробити з кимось здійснення, але через якийсь час ми будемо мовити, що це стало, зимби сі, я втратив. Втратив вам зуби. В історії часто вживаємо квіти кумби чи кунди в порівнянні до зубів Радарані. Ba,
Єрен – це подобний яко Ренце подобне на такі усвоння, як це ще називає? Носте. А є бедра подобні пальма з бананової пальми. Побачив пізні Софії Лотосову, стоп, Мадана, втрати свідомість. Є лотосові стопи, які оздоблені червоний алтей, то як червоне сонце. Серце Гавінда Даса стало впевнено червоним. Освітлення лотосових стоп Радарані. Цей спосіб, є стопи, оздобили його серце червоною анурагою. Дзвонечки на її стопу вжмем, видаємо дзвінк, як сводки, сводки такі, дзвінк чмілі, чмілі. Чия то є дівчина? Чия то жона? То є... Так і в Гокулі, хіба то цурка Круля. Чия вона цурка, чия вона жона? Я забачив сіндур на її гвові. Хто в Гокулі є такі? Повідь мені, о, мій товариш, яком тяжком садане робив той, хто достав то щастя. Чандідас мові, о Кришна, та пінкна дівчина, та пінкна дівчина є твоя, ти для неї є найдорожчим клінотом, так направди ти є їй меншим. Махапрабху часто тішився версетами Джаядеви, Відіапаті. І він повідів, о, мій товариш, не мусиш бути занепокоєний. Повідь мені, де ти її бачив і коли? Кришна повідів, я бачив її, як шедв тут. А коли я шед з повротом з лесу, коли я шед з повротом з лесу, то я її побачив. А де ти її побачив? Я побачив його у гури палацу. Стало у гури там, де палац був. Там була якась така дуже вежа в тим палацу з клейнот. І як я побачив на ньому, то видавалося, що там в небі в світі блискавиця. Цей час світився. Вона була убрана в небесні сарі, яка була подобна на хмуре дещу. І Субал повідав, о, товариш, я зрозумів. Я знам, то є цурка Врішабану. Вона має ім'я Віднодіні. Вона має на ім'я Рада. Вона є ксінжничком. О, мій товариш, в Гокулі нема такої дівчини, опроч неї. Вона є клейнотом серед всіх молодих дівчин. Дякую.
О, мой товарищ, что она сделала тебе шаленым? И Кришна поведел, я хиба сделал якийсь блонд. Соба поведел, який блонд? Бардзо дуже блонд. Забачив йо, моє серце все стало занепокоєне. Рупа Госвамі Пад пише, в ксьошки Відатхамадова, забачив, як Радарані шалеє по Кришні. Лаліта повідяла, о, Рада, ти в оголі ошалала, ти єстись ксінжнішком, ти єсть вірна, бардзо... Ти єсть поважна, але я розумію, що ми не маємо іншого вестя, для того, прошу, напиш му лист, бо ти так терпиш. І Радарані пише лист. І вона пише. Пише Кришні лист. Ти мешкаєш в моєму дому, як образик. Де би я не прагнула іст, ти стоїш на в тим місці. То все, що вона написала. Більш менше вона не могла написати. Лаліта і Вишака взяли той лист. І вони разом пішли до лісу і не бачили, де його знали, але побачили Кришну, який щось мовив до Мадхумангала, і нікого коло них не було бенці. Лаліта і Вишака повіділи, хвала Гокулананді. Кришна побачив йому і повідав, Лаліта, для чого прийшла тут до лісу? Прийшла, щоб збирати квіти? І Лаліта повідала, ні, я прийшла, щоб дати тобі квіти. А мала на умислі, під квітами вона мала на умислі той лист і дала той лист Кришні. І Кришна одразу зрозумів, що то написала Радарані. Бо Лаліта є колежанком Радарані. І було видати, що то було... То було... написано так, як пише Радарані. І Кришна повідав, о, мій товариш, о, Мадхумангал, прочитай мені, прошу, той лист. Він сам не читав, а дав до Мадхумангала, щоб той прочитав. І Мадхумангал прочитав. О, пінкний, ти мешкаєш в моєму домі, як образик. Где би я не хотів, не прагнула, пусть. Ти не даєш мені іздалі, що мені робить? Ти стоїш передо мною. І Кришна повідав, я щось не зрозумів, прошу, прочитай мені ще раз. О, пінкний, ти мешкаєш в моєму домі. Як образок, где бы я ни прогнала, пусть ты встаешь на моей сердце. Что мне сделать? И Кришна мови, Лалита, если я никогда не спотыкался с ним, то как я мог встать на ее стежке? Видишь, что я мыслю, Лалита? Хиба она есть под впливом якогось іншого мудрого чоловіка. Ти мусиш довідитися о тим. Я ніколи її не спотикав. То в який спосіб я мог затримати її і не дати їй прийти? Вишака повідав. О, Нагара, ти знаєш, що
Ты знаешь же верность Гопи, то як огура. Верность в Раджа Гопи, опроч тебе, нема такого молодого человека, который может занепокоить верность в Раджа Гопи. И тогда Мадуманга поведел, Вишака, мой товарищ чимал Говардан не сам, я ему помогал, патыкем, он не сам чимал, я теж чимал том гуры, и для того он смог его подъять, а ты хвалишь только одного пастежа, он мне навод низ не поведяла. Забачьте, Лалита и Вишака. Мой товарищ никогда не зайдет за стежки до Дхармы. И я не дам ему зайти за стежки Дхармы. А вы прагнете занепокоить моего товарища. Я на спотканню пастежей Бендеси на вас скаржил. Он так грал, Мадамандал так грал, же не без вы на гопи. И Кришна начал уходить стонт, и Мадамандал теж пошел за ним. И поведел, о, товарищ, ты не можешь отходить стонт, то они можем стонт есть. Десяй Бендеси скаржил Яшоди на них, на тих девчин. Мадамандал пачу на Кришны и усмехался. Наша пенькность. Девчины мысляли, же Кришна бенди притягненты пенькностям Радарани, але он на отврут зачал исть стонд, отходить. И девчины начали мовить до Кришны. Ты всем даешь ласки. Что ты не можешь дать ласки нашей коллежанце? А Кришна мовила, Лалита, ты сейчас мовишь о Адхарме. Не можешь этого мовить. Поведь о чем-то иным. Слышишь? То Лалита и Вишака начали плакать. Мадамандал поведел, «Зобач, Лалита, мы есть семи дхармики, а ты пришла до нас и мовишь о чем не можно мовить». И Лалита и Вишака не видели, что им делать, как они должны вернуться до Радарани. Вишака еще принес с собой гирлянды с квятов от Радарани Кришне. И она помыслила, хотя же может дать Кришне том гирлянды. И она достала том гирлянды и дала в ренце Кришне. Это была гирлянда с Чампака, с квятов Чампака. И Кришна поведел, хиба в той мале есть якась мантра, тантра, не могу ее забрать, бо там якісь чари в ней. Чи первотний Бог може зробити якомусь помилки? Он? Але он хотел отдать вишаться там гирлянды, але припадково отдал ей гирлянды свою. Припадково.
поведю, я не возьму ее, не уберу ее гирлянды, забираю ее, але припадково отдал ей свою гирлянды. И Вишака делал там гирлянды, шибко и сховал. На той гирлянде został аромат тела Шри Кришны. И Вишака... И Вишака была очень смутна, что не смогла, что они не смогли сделать то, что тело от них Радарани. Они в смутку шли до дому. Лалита говорила, что будем делать, если поведем, то нашей коллежанке, она будет незадоволена. Идь до ней и дай ей там гирлянды. Вишака, идь до ней, отдай гирлянды. А я пойду, чтобы споткать Пурнамаси Деви. Я ей оповім о тим, що сі здажило. Може, вона пові, що нам робить. Вишака прийшла до Радарані з просаді гірляндом, а Лаліта Деві споткалася з Пурнамасі Деві. Забачте, Рупа Госвамі Пад Відат Хамадові описує, як он описує першу сводкость Гер Радамадави. Кришна и Мадумангал отжутили Лалиты и Вишаки, а это было таки неправдиво. И Кришна тен целый час хотел споткать Радарани. Десяев разлонцы с Радарани в аномале грана флети, и его сердце есть незапокоенно, для того он грана флети. Песнь го флету, то песня разлонки с Радарани. Так то описує Шукадева Госвама Госвами. Деньки у вас на Махапрабу, утро знову зі спотками для Харикатха. Ради.